Ольга та Андрій Маричеви працюють у першому тролейбусному депо Дніпра. Вона – кондукторка, він – водій тролейбуса. На цю роботу подружжя влаштувалося майже рік тому. Подошли к начальнику, он сказал, что да, приходи, устраивайся. Я говорю, так я живу очень далеко. Он говорит, устраивайтесь, будете работать вместе. У вересні 2019-го в першому депо з'являється профспілка. Ольга та Андрій до неї вступають. Після цього їхні стосунки з керівництвом стрімко погіршились. Работали ми вместе до октября місяця. В октябрі ми ушли в отпуск, і з отпуска я вийшла, і нас розсоєдинили. Їх розкидали в різні зміни, не зважаючи на те, що вони живуть за містом, і добиратися їм немає змоги. На 7.19 мені треба приїхати на роботу. Так як у мене перша маршрутка в 6 часов з Любимовки, добратися я на 7.19 ніяк я не можу. Муж в понеділок в резерві, во вторую зміну. Керівництво КП «Дніпровський електротранспорт» змінив графіку, пояснює налагодженням трудової дисципліни. Ми не можемо, допустимо, щоб люди приходили на свій тролейбус в своє час, в свою зміну. Вони повинні приходити тоді, коли вигідно підприємство. Ольга з Андрієм упевнені, так начальство мститься за вступ до профспілки. Тих людей, які вступили до профспілки і про це повідомили керівництво, їх майже всіх змусили вийти з первинної незалежної профспілки різними методами. Ви спросили у профспілки, скільки чоловік у них в профспілці? Два. Профспілчани розповідають, восени 4 із 7 членів керівництво змусило вийти з профспілки. Скільки робітників залучили тепер, не зізнаються, бояться за безпеку колег. Кажуть, керівництво утискає не лише співробітників, а й обманює мешканців Дніпра. В руках правозахисниці Катерини запрошення на курси водіїв та кондукторів. Курсантів згодом обіцяють працевлаштувати. Отут у нас є об'ява, така як висить у всіх транспортів. Зарплата водія від 14 000. Ось водії від 10 829. Приблизно процентів на 20 людей обманують. Наразі Дніпровському електротранспорту не вистачає 200 водіїв і 200 кондукторів. Останнім оголошення обіцяє платню від 7,5 тисяч гривень. Ставка кондуктора 4 350 гривень. І от вже на цю ставку накладуються коефіцієнти. Кондуктор може заробляти 18 тисяч гривень на хороших маршрутах. За год моєї роботи, то, що написано від 7,5 тисяч, зарплати такої я ні разу не отримала. Нові кондуктори не зацікавлені працювати, каже Ольга. Через нестачу кадрів водії змушені продавати квитки самотужки. Підприємство дуже на цьому економить, тому що за сумісництво водія виконувати роботу кондуктора, йому доплачують 20% від зарплати кондуктора. Тобто підприємство не заінтересоване в тому, щоб були кондуктори. Керівництво електротранспорту твердить, буквально на днях зібрали нараду і переглянули надбавки багатофункціональним водіям. Там доплачування, не буду сказати, там ми змінили буквально кілька днів назад, дуже хороша доплата. Але профспілчани тримаються свого. Доки ставлення керівництва не зміниться, послуги електротранспорту залишаться на тому ж рівні. Скільки не будуть закупати тролейбуси, скільки не будуть поліпшувати матеріальну базу, краще пасажирам від того не стане, тому що працювати немає кому. Під тиском керівництва пані Ольга не витримала. 17 грудня подала заяву на звільнення. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.